кімнатні антени для прийому цифрового ефірного телебачення DVB-T2 мають явні переваги. Не треба лазити на щоглу, щоб її встановити, і повернути, змінити напрямок можна простим рухом руки. А якщо кімнатна антена має ще й добрий коефіцієнт підсилення, наприклад, антена подвійний квадрат чи подвійна петля, то вона цілком підходить для прийому T2. Навіть якщо телевишка, ретранслятор, знаходиться на відстані 30-40 кілометрів. А від чого взагалі залежить якість роботи антени? В першу чергу від відстані до передавача. Чим далі від телевежі, тим слабший сигнал. І на великих відстанях потрібна зовнішня антена, бажано з підсилювачем, або просто антена з високим коефіцієнтом підсилення. Впливають на якість прийому також перешкоди – будівлі, ліси, пагорби, металева арматура. Вони або поглинають, або відбивають сигнал. А в міських умовах, в умовах міста, важливо взагалі встановити антенну вище за рівень дахів сусідніх будинків. Ну і нарешті, тип антени впливає на якість прийому. Спрямована антена краще підходить для далеких сигналів, вона має вищу ефективність, а все напрямлена, вона зручна лише поблизу передавача, бо має менший коефіцієнт підсилення. Я робив різні антени, від штирів, диполів до зигзагоподібних чи подвійних квадратів. А найкращих результатів досяг з антеною, яку можна назвати подвійна петля. Вона досить проста у виготовленні, компактна і має коефіцієнт підсилення, ну, не менше 10 дБ. Спочатку скажу пару слів про просту петлюву антенну. Її конструкція дуже проста. Беремо провідник довжиною 53 см. Це середня довжина хвилі дециметрового діапазону. Згинаємо провідник у вигляді петлі і підключаємо фідер, кабель, використовуючи петлю узгодження довжиною 18 см. Якщо чесно, можна і без петлі узгодження. Вона для узгодження з 75-омним кабелем, вона для мінімізації КСХ. А як можна збільшити коефіцієнт підсилення і трошки розширити смугу частот? Звичайно, треба встановити два кільця трошки різного діаметра, одне за одним. Відстань між кільцями повинна дорівнювати приблизно четвертині довжини хвилі, у нашому випадку приблизно біля 12 см. Я покажу потім всі точні розміри моєї антени. Таке включення дозволяє, по-перше, збільшити коефіцієнт підсилення, по-друге, трошки розширити смугу частот, і по-третє, краще узгодити опір антени з опором фідера. Опір такої антени приблизно 70 Ом. Ну а робити дві петлі у взаємно перпендикулярних площинах немає ніякого сенсу. Втрачаються всі переваги, зокрема, різко зменшується коефіцієнт підсилення. Отож, повернемося до нашої антени подвійна петля, можна її також називати подвійна рамкова антена. Така конструкція забезпечує вищий коефіцієнт підсилення. Він може досягати 10-12 дБ, що є дуже хорошим показником для пасивної антени. По-друге, завдяки формі і конструкції, така антена має вузький кут прийому, що дозволяє ефективніше вловлювати сигнал з одного напрямку і зменшувати перешкоди з інших напрямків. Хоча така антена трошки складніша за класичну петльову антенну, все ж її можна зробити власноруч із доступних матеріалів, фактично з мідного дроту, ну і підставки кріплення. Вона добре підходить для проєктів типу «Зроби сам». Завдяки симетричній конструкції вона має стійкий прийом навіть при коливаннях сигналу. Її можна використовувати як всередині, так і ззовні приміщення. Вона чудово підходить для цифрового ефірного телебачення DVB-T2, яке використовує частоти в діапазоні від 470 до 862 МГц. Особливо вона ефективна для середніх і дальніх відстаней від передавача-ретранслятора. Підставку можна зробити навіть з куска фанери, але краще, звичайно, використати хороший діелектрик, наприклад, пластик. У моєму випадку це органічне скло. Основним матеріалом є мідний дріт. Його товщина не критична, може бути десь від 2 до 4 і навіть 5 мм. Відстань між кільцями, як я вже говорив, трошки менше, ніж чверть довжини хвилі.
У моєму випадку це 12 сантиметрів. Діаметр першої петлі 15 сантиметрів. Діаметр другої петлі може бути трошки більшим чи трошки меншим. Це залежить від середньої частоти, тобто від середньої довжини хвилі телевізійного ретранслятора, який транслює канали Т2 у вашому регіоні. Ще один дуже важливий розмір – це відстань між провідниками у двохпровідній лінії, яка з'єднує між собою два кільця. Як бачите, вона становить 2 сантиметри. От і всі основні розміри. А кабель підключається з будь-якого боку, без всякої петлі узгодження. Кабель краще всього взяти 75-омний, стандартний телевізійний кабель. Ну і, звичайно, на другому кінці кабелю стандартний телевізійний штекер. Ще зблизька покажу, як підпаювати кабель до антени. Дуже просто. Центральну жилу припаюємо до одного провідника кільця, а оплетення до другого провідника. Загалом так, як ви бачите на екрані. У такій антені легко можна змінювати розміри рамок і відстань до рефлектора для оптимізації під конкретні діапазони частот. А також можна використати підсилювач сигналу для ще кращого результату. Зараз ви бачите в кадрі, як антена компактно розміщується на підвіконні. Це 6-й поверх до ретранслятора, приблизно 35 кілометрів. Антена з'єднана з телевізором кабелем довжиною метрів 5. Кабель укладений у плінтусі. І як бачите, якість прийому практично 100%. Рівень сигналу теж близький до максимального 92%. Навіть у дощову погоду якість прийому добра. Лише у велику грозу може бути тимчасове переривання прийому. Отже, така антена – це з одного боку саморобна антена, а з другого боку її можна назвати напівпрофесійною антеною. Вона має низку переваг. І таку антену використовують не тільки для прийому DVB-T2, а й для прийому Wi-Fi, GPS, інших сигналів високої частоти. Звичайно, розміри при цьому будуть іншими. Така антена не потребує складних матеріалів, її легко можна виготовити в домашніх умовах. І вона має хорошу направлену діаграму, вона дозволяє ніби цілитись на ретранслятор і зменшувати вплив перешкод із боків. І, як я вже сказав, така антена може бути адаптована під різні частоти. Наприклад, Wi-Fi – це частота 2,4 ГГц чи 5 ГГц. DVB-T2, я говорив, частоти можуть бути як більші, так і менші частоти. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів у всьому.